Ні в якому разі не хотів йти на Азовсталь. Я розумів, що це братська могила. Звідти не вибратися, тому що перше річка Кальчик, по-друге, лівий берег – це йти в сторону Російської Федерації. Але ось 15 квітня ми вже йдемо на прорив. Це я був ранений, був в машині, яку завторили. Мене врятувало те, що передо мною сидів побратим без руки, і всі осколки в нього зайшли. Ми на бункері сиділи, і нас цілий день. Бам-бам-бам-бам. Ми почали вести щоденник, записувати, скільки снарядів на нас в день падало. Кожні 48 секунд на нас падав снаряд з 9 ранку до 8 вечора. А з 8 вечора до 7 ранку ми сиділи і молилися, впаде авіабомба на нас або не впаде.